Добрий день, Полтава, клуб One Way і Полтавська церква. Или, може, добрий вечір уже у вас. Ну, це Павлик і Люда. І ми просто чуть-чуть опоздали, хотіли зробити на Новий год вам відео і пожелання, ну, чуть-чуть опоздали, звиняюся. А так-то ми зараз тут, і просто хочемо вам сказати, що ми за вас скучаємо. И не можем дождаться, пока в следующий раз вас увидим. Почему я по-русски говорю? Я извиняюсь, я сейчас буду по-украински. Я забылся, я просто балакать. В Америке сейчас живу и забылся, кто я. А так-то мы сейчас с Людой тут в Канаде. И мы чуть запутались в жизни, бо давно снега не бачили. И... Ми зараз тут в одному місці, називається Niagara Falls в Канаді. Це наче Niagara водопад, або просто пад. А так-то, оце воно, бачите, таке. Зараз вам покажу. Його чуть важко бачити. Ну, це воно. Може, у фотках краще, ніж... Hi, привет! Вам Happy New Year и Merry Christmas! Це була Люда. Да, у вас зараз буде Рождество, теж поздравляємо вас, що ви праздновали хорошо, у нас вже пройшло. То Merry Christmas і Happy New Year, і що у вас все було хорошо в цьому году. Може побачимося. У мене вже губи замерзли, то я вже є. Ноги. Єлі-єлі. Балакаю. А так-то ми не привикли до такого холода. Ми вас любимо і серйозно, я не обманюю. Я сильно хочу назад приїхати до вас і побачити все. Я скучаю. І вас любимо. І хорошо. До свидання. Дивіться. Люди багато люди. З Китаю приїхали. Хорошо, до свидання.